Дмитра Донцова або ненавиділи, або не читали. Бо якщо читати, нейтральним точно не залишишся. Це людина, яка не просила любити Україну, він вимагав перемагати. Його не цитують у школах, його не люблять у мирні часи. І його завжди бояться, коли стає по-справжньому небезпечно. Бо Донцов не говорив про те, якою Україна має бути. Він говорив про те, якою вона зобов'язана стати, щоб вижити. І саме тому його ідеї сьогодні звучать страшніше, ніж понад 100 років тому. Мене звати Назар, ви на каналі Контури історії. Якщо ви вперше потрапили на наш канал, то обов'язково натисніть кнопку підписатися, поставте вподобайку даному відео і дивіться до кінця, саме найцікавіше буде протягом всього відео. Донцов не з'явився з повітря, він продукт поразки. Початок ХХ століття для України – це не романтика. Це злам, це втрата держави, це втечі, імміграції, розбиті армії і повністю зруйновані ілюзії. Українська еліта тоді багато говорила про культуру, про поступ, про автономію, про, так би мовити, дозріти. А результат був один і, на жаль, один єдиний – це була поразка. І Донцов робить висновок, який багатьом не сподобався. Він каже, ми програли не тому, що були фізично слабші. Ми програли, бо не хотіли бути сильними. Бо нація, яка боїться сили, завжди програє тій, яка сили не боїться. Це і є точка, з якої починається Донцов, не з любові до радикалізму, а з ненависті до поразки. Для Донцова нація – це не мова, не пісня, не фольклор і не спільні спогади. Нація – це воля, воля до дії, воля до влади, воля нав'язувати свою правду, а не випрошувати визнання. Донцов відкидає ідею, так би мовити, доброго народу, він вважає її небезпечною ілюзією. Бо у світі політики і війни перемагають не ті, хто має рацію, а ті, хто готовий йти до самого кінця. У його логіці немає нейтралітету, є лише два стани. Або ти суб'єкт, або ти матеріал для чужих рішень. Тому він говорить про дисципліну, про фанатизм ідеї, про силу як необхідну умову виживання, а не як романтику, не як культ насильства, а як холодний факт нашої історії. Дмитра Донцова ненавидять не випадково. І не тому, що його не зрозуміли. Його ненавидять, бо він ламає комфорт. Донцов не залишає простору для виправдань. У його логіці немає місця фразам «так склалися обставини» чи «ми не могли інакше». Він говорить жорстко. Якщо ти програв, значить ти був слабшим. Не морально, а волею. Саме тому Донцов дратує інтелектуалів, бо він відкидає розмови замість дії. Він не цінує правильні погляди, якщо за ними не стоїть сила. Він не вірить у компроміс як чесноту. Для нього компроміс – це пауза перед наступною поразкою. Тут дуже сильно також можна проводити аналогії з нашим, на жаль, сьогоденням, сучасністю, бо різниця в десятки років, власне, минуле століття, а все як про сьогодні сказано повністю. І найгірше для багатьох, Донцов не дозволяє бути осторонь. У його світі ти або борешся, або приймаєш чужі правила гри. Саме тому його не просто критикують, його, власне, бояться по сьогоднішній день. Дмитра Донцова найчастіше звинувачують у тому, що він нібито пропагує насильство. Але це дуже зручне спрощення, бо так легше його просто не слухати. Донцов не романтизував насильство, він не писав про нього як про цінність. Він писав про нього як про інструмент. У його логіці історію не змінюють ані прохання, ані апеляції до якоїсь певної моралі, ані правильні слова. Тут ви собі зараз можете, так би мовити, порівнювати і певні аналогії з сучасністю, як у нас дуже великий відрізок суспільства хоче сучасні реалії, оту теперішню ситуацію, в якій ми є,
апелювати до якихось там моральних цінностей, так? Коли у нас якісь там обстріли, прильоти, і таке складається враження, що це болить тільки нам. І інколи досить часто вона десь таки може бути, що там решті частині світу до цього не настільки є якісь діло, бо в кожного є якісь, в кожного народу, в кожній країні є якісь свої питання, моменти, і логічно, що найпершу чергу вона болить нам. Ось, власне, всі ці ідеї Донцова, тобто вони максимально, можна сказати, є, так би мовити, не то що пророчими, але вони були максимально актуальні як в 20 столітті. На жаль, вони аналогічно продовжують свою актуальність і зараз в 21 столітті. Історію змінює сила. Не стихійна, не емоційна, а організована і спрямована. Донцов виходить з жорсткого факту. Якщо ти не здатен нав'язати свою власну волю, тобі її нав'яжуть, чужу, інакшу, яку захоче хтось інакший. І це не питання вибору, це питання виживання. Саме тому він так різко відкидає гуманістичні ілюзії. Бо гуманізм без сили він вважає формою власного самообману. Він не питає, чи це красиво, чи це подобається, чи це відповідає якимось там певним правильним цінностям. Він питає одне і єдине, чи здатне це захистити націю. І якщо відповідь ні, він відкидає таку позицію без будь-якого жалю. Саме тому Донцов здається небезпечним, бо він не залишає простору для морального комфорту. Він змушує обирати між силою і зникненням. Донцов – це не лише мислитель. Це людина, яка перепрошила український націоналізм. До нього націоналізм часто був суто культурний. Про мову, про традиції, про збереження Донцов це ламає повністю. Для нього націоналізм – це про збереження, він про завоювання майбутнього. І він вважає, що нація не має дозрівати, вона має брати. Не чекати слушного моменту, не сподіватися на якусь певну історичну справедливість, якої ніколи немає, не вірити, що хтось визнає її право на існування. Своє існування і своє право на існування потрібно виборювати. Це основний тейк, основний тезис всіх, можна сказати, повністю Донцова. У його логіці нація існує лише тоді, коли здатна нав'язати себе світу. Саме тому його ідеї стали фундаментом радикального українського націоналізму міжвоєнного періоду. Не як м'яка ідентичність, а як програма дій. Донцов говорить прямо: націоналізм без агресивної волі перетворюється просто на фольклор. І він цього не приймає. Для нього українство – це не те, що приємно носити. Це те, за що готові боротися і платити ціну. Донцов повертається не тоді, коли все спокійно, він повертається тоді, коли зникають ілюзії. У мирні роки його вважають надто жорстким, незручним, непридатним для нормального, так би мовити, життя. Але під час війни раптом виявляється, що лагідні ідеї просто не працюють. Коли стоїть питання існування, моральний комфорт стає просто банальною розкішшю. І саме тут Донцов знову звучить актуально. Бо він не обіцяє миру, він пояснює, як нам просто не зникнути. Він говорить те, що багато хто просто не хоче визнати. Свобода не дається за правильну позицію, вона береться силою і втримується залізною волею. Саме тому Донцова не цитують у деклараціях, але читають у кризі. Бо його ідеї не для того, щоб подобатися, а для того, щоб витримати удар. І тут потрібно сказати річ, яку досить часто замовчують. Донцов не є, так би мовити, правильним мислителем. І точно не інструкція для сліпого копіювання. Його ідеї небезпечні не тому, що вони сильні, а тому, що їх дуже легко спростити. Взяти хоча б одне слово «воля» і викинути все інше – відповідальність, межі, дисципліну, і тоді воля перетворюється на право робити абсолютно що завгодно і що захочеться. Взяти слово «фанатизм» і перетворити його просто на тупу жорстокість, без розуміння мети, без контролю, без логіки. Донцов писав для ситуації, коли нація стоїть на межі зникнення. Коли програш – це не невдача, а кінець історії.
У такій реальності радикальні формули звучать природньо, але коли їх переносять у мирний час, вони часто стають максимально токсичними. І ось ключ. Донцов вимагав сили, але сила без мислення є сліпа. Сила без моральної рамки – руйнівною. Сила без мети – це просто насильство. Тому його не можна ані ідеалізувати, ані оголошувати демоном і закривати дану тему. Його треба читати як діагноз епохи і як попередження. Радикальні ідеї можуть рятувати, але можуть і спалювати, якщо ними керують люди без контролю. Дмитро Донцов – це не відповідь на всі питання. І точно не рецепт на кожен час. Але це мислитель, якого неможливо ігнорувати. Коли нація знову стоїть перед вибором між волею і зникненням, його ідеї можна критикувати, з ним можна сперечатися, але їх не можна просто відкласти в ящик і забути про це. Вдаючи, що історія нас нічому не вчить. Бо Донцов говорив не про комфорт, він говорив про виживання. Якщо вам важливий такий формат, без прикрас, без міфів, без солодких версій історії, підтримайте даний канал. В описі є реквізити, за якими ви за власним бажанням можете своїм донатом підтримати мене як автора, підтримати розвиток цього каналу. Також, якщо дане відео для вас було цінне, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили досі, і напишіть в коментарях, з яким українським мислителем або, можливо, якоюсь певною історичною постаттю ви б хотіли побачити наступне відео. Це спростить мені підбір тематик, тем для всіх наступних відео. Ось, і в відповідності вас це зможе викликати більше, я сподіваюся, інтерес. Тут ми говоримо про історію, такою, якою вона була, і такою, якою вона формує нас сьогодні.